Олександр Коваленко, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» із нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вітаю вас, слава Україні. Героям слава, доброго дня. З відкритих джерел у лінія розмежування у Бахмуті зараз фактично розташована через річку Бахмутка, і змогли все-таки вагнерівці підійти ближче до сходу міста і фактично перебувають недалеко від центру. А якою ви бачите ситуацію там? Чи можемо ми говорити, що наступ вагнерівців саме через те, що вони опинились поблизу річки, він захлинеться? Це тимчасове явище, це треба розуміти. Вони мали десь приблизно з тиждень проблему безпосередньо виходу до лівого берега річки. Яка проблема була? Це проблема того, що вони, коли виходили за межі по лінії вулиці Щедра, вони знаходились, скажімо так, в такій зоні, яка повністю прострілювалась з правого берега. І вони не могли повноцінно закріпити позиції на річці Бахмутівка. Але з іншого боку, вони взагалі не відносяться якось до своїх втрат як до якоїсь катастрофи. Тому через постійні штурмові дії, постійне намагання закріпитися на лівому березі, вони по деяким позиціям все ж таки змогли їх зайняти і зараз там знаходяться. Інше питання тепер постає, а як вони будуть форсувати природну перешкоду, саму річку, яка є, крім всього іншого, ще й основною лінією оборони в самому місті. Це досить складно, тому що коли ти займаєш позицію, намагаєшся десь закріпитися, це одне. А коли ти готуєш дії щодо форсування природної перешкоди, то це зовсім інший порядок дій, це більша кількість засобів, сил необхідно сконцентрувати в якійсь локації. Отже, в перспективі форсувати найближчим часом річку для російських окупантів не представляється можливим. З іншого боку, вони не залишать цього зробити. І я навіть не виключаю того, що в якийсь момент вони взагалі відмовляться від ідеї форсування, а сконцентрують основні свої зусилля на тому, щоб зайти в саме місце вже не зі сходу, а саме з північного або південного напрямку. Тобто фактично беручи його у певний котел, чи яким чином? Ну, там котла взагалі-то нема, і навіть близько. Там навіть, я скажу так, там навіть оперативного оточення, про яке чомусь дуже часто згадують, Бахмут він навіть не знаходиться в ситуації оперативного оточення. Бо логістика продовжує знаходитись під фізичним контролем Збройних сил України, тобто 0504 та 0506. Отже, це не котел, це не оточення. Вони зараз приходять все більш на формат міських боїв, тому що їх штурмові дії в напрямку логістики, вони закінчилися також поразкою, вони не мали успіху. Отже, для того, щоб перерозподіляти ресурс, який є в наявності російських окупантів, вони концентруються на міських боях. Зона, якою б теоретично могли б виводити українські війська у разі наказу залишити Бахмут, вона прострілюється російськими військами? Прострілюється все. Прострілюється всі, вся логістика, вона знаходиться під вогневим впливом, але вже вона знаходиться не перший місяць так. Основна логістика – це траса 0506 та через Хромово на Часів Яр, а також 0504 через Іванівське на Константинівку. Обидві ці траси знаходяться під вогневим впливом, але матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів в Бахмуті в форматі 24/7 відбувається. Тобто вони отримують все необхідне. Більш того, ми вже декілька разів бачили, як за останні тижні Бахмутів був генерал Сирський. Отже, генерал туди як потрапив? Він телепортувався? Ні, він використовував саме ті шляхи, які використовують і кожного дня військовослужбовці і так далі. Тобто 0504 та 0506 знаходяться під фізичним контролем ЗСУ.
Щодо інтенсивності обстрілів, наші військовослужбовці буквально прямо говорять, що не витримує зброя настільки інтенсивні, від стрілянини часом починає заклинювати автомати. Ми чули звернення про необхідність боєприпасів артилерійських, зокрема для наших бійців. Що у ворога із цим? Чи є у них постійна змога поповнювати запаси і зберігати ось цю інтенсивність ударів? Російські окупанти на сьогодні концентрують усе своє матеріально-технічне забезпечення, перекидання сил та засобів, яке відбувається в зоні бойових дій в Україні, саме на Бахмутський напрямок. Це основний плацдарм, який отримає майже всю основну частину МТЗ, яке взагалі відправляється в зону бойових дій. А через це страждають, до речі, їх угруповання на півдні. Та частково це на собі відчувають навіть угруповання, яке розміщено на Луганщині. Отже, вони це мають, але цього недостатньо для того, щоб захопити місто ось майже завтра. Тобто ми можемо казати, що навіть при концентрації великого ресурсу для захоплення міста, його недостатньо в повній мірі. Отже, скажімо так, це ситуація все ж таки не на користь російських окупантів, тому що їх ресурс, він кожного дня, якщо не, скажімо так, нівелюється чи щось таке інше, але вони мають все менш та менш можливостей використовувати його в більших обсягах та в більшій кількості. Ніяких приводів вважати, що Росія буде за певних причин, за певного розвитку подій, готова відійти від Бахмута. Їх немає? Вони готові до кінця точити зуби об це місто? Так, вони не будуть відводити свої підрозділи не в будь-якому випадку. Єдиний випадок, коли вони саме будуть тікати з-під Бахмуту, це коли там розпочнеться контрнаступ Збройних сил України. Але найближчим часом цього не буде відбуватися, тому що саме цей плацдарм взагалі як вся Донеччина, а це в першу чергу оборонного типу плацдарм. Отже, контрнаступів там найближчим часом не передбачено. І росіяни взагалі не можуть його залишити, хоча б тому, що він вже в їх пропагандистському контексті став таким фетішем, що якщо вони навіть добровільно підуть, зроблять цей жест доброї волі, скажімо так, ну не можемо ми його захопити, нема в нас такої можливості, то це буде ну настільки масштабний удар по Міністерству оборони, і не тільки по Міністерству оборони, і ще безпосередньо по самому Путіну, що ну там можуть розпочатися досить цікаві вже внутрішні якісь моменти, і це розуміють, дуже добре розуміють як в Кремлі, так і на Фрунзенській набережні, тому вони будуть тиснути до останнього. Мета продовження оборони Бахмута, зокрема, дотягнути до початку контрнаступу, який ви згадали? Не тільки. Тут цікаво ось що, навіть якщо розпочнеться контрнаступ і ми звільнимо якісь території, не будемо казати саме які, і робити акцент, навіщо ці прогнози, це справа невдячна, але якщо буде звільнено ці умовні території, то оборона Бахмуту буде продовжуватися, якщо він тоді буде продовжувати залишатися саме в оборонній позиції. І, скажімо так, навіть після цього контрнаступу його роль буде все одно важливою. Тому що Бахмут на себе стягує велику кількість сил та засобів. Отже, після того контрнаступу, про який ми кажемо, так чи інакше розпочнеться підготовка до наступного. Воно буде на себе відтягувати певну частину наших ресурсів, але Бахмут буде концентрувати на собі ті ресурси російських окупантів, які могли вони використати для відновлення боєздатності тих підрозділів та того угруповання, яке після нашого контрнаступу буде мати досить серйозні втрати. Отже, роль Бахмуту вона буде продовжувати виконуватись як можливо довше.
Поки триває оборона Бахмута з боку українських військ, наступ, відповідно, росіян там же, чи мають вони змогу, чи мають вони час і ресурс посилювати оборону на інших відтинках фронту? Знову ж таки, готуючись до контрнаступу Збройних сил на півдні України, більш на східних регіонах, які не на таких гарячих позиціях перебувають, скажімо так. Так, вони не тільки готують оборону, вони ще, як би це дивно не лунало, але вони готуючи наступ на Луганщині в напрямку Харківщини. Вони найближчим часом можуть значно активізувати свої дії. Їх основний план – це вихід до фактично по лінії лівого берега річки Оскіл, захоплення Куп'янська, Лиману, тобто вихід на Харківщину. Вони накопичили по лінії траси Р-66, Троїцьке, Сватове, Креміна досить серйозний потенціал сил та засобів, де сконцентровано це підрозділи 20-ї загальної військової армії, 41-ї, 4-ї танкової дивізії і так далі. Але знову ж таки, це накопичення ще не каже, що в них буде це вдалий взагалі-то план цього наступу, тому що використовувати ось ці ресурси в короткостроковій перспективі, так, короткостроково можливо, але коли відбувається наступ, то це він одразу потребує значно більшого матеріально-технічного забезпечення в кілька разів одразу. А усе МТЗ зараз, знову ж таки, воно сконцентровано саме на Бахмутському плацдармі, тому це є наступ, якщо він розпочнеться, то він дійсно може дуже швидко захлинутися. Південне угруповання, це Лівобережна Херсонщина та Запорізька область, так, вони готуються в першу чергу до оборони. Про наступальні дії там умовно можна казати тільки про якісь вузькі напрямки, наприклад, напрямку Горіхів, як варіант. Але, знову ж таки, це як варіант. Чому? Тому що майже всі підрозділи, які знаходяться на південному плацдармі російських окупантів, вони мають там досить критичну недокомплектацію штатну за технікою, іноді навіть за особовим складом. Отже, наступального потенціалу якогось масштабного в них на південному плацдармі нема. І через що? Через те, що, знову ж таки, в першу чергу усі сили та засоби концентруються в напрямку Бахмутського плацдарму.